Ад подальший сюжет не лишив байдужими ось цю нашу редакцію. Із проханням про допомогу до Віка Новин звернулася 5-річна Анастасія Хворостенко з Черкас. У листі просила на іграшки чи мандрівки, а ліки для своєї хворої мами. Жінка вже 2 роки бореться із раком. За цей час бюджет родини потанув, а ліки, які можуть суттєво покращити стан жінки, уже не по кишені. І зарадити одними дитячими сльозами тут не можна, каже Вікторія Хамаза. Я вилки навіть роздала, і лож, і тарілки носила. Іще з десяток хатніх справ 5-річна Настуся навчилася робити за останні 2 роки, відтоді, як її мама занедужала. Мама любить, що я їй посміхаюся. Коли я її обнімаю, вона мене теж обнімає, цілує. Настя демонструє з десяток листів та малюнків. Усі адресовані різним людям. І більшість з проханням знайти ліки для мами. Бо моя мама найкраща. А ось і найкраща в світі мама Іна. Дитячі малюнки вона вимушено розбавляє десятками лікарняних виписок та висновків. Робили там всі і аналізи, і там огляд був лікаря. І сказали, що в мене все в порядку. Ну, просто якби почались болі. Трошки такий збільшений живіт був, і тоді зробили УЗІ і виявили, що там пухлинами. І це за 5 місяців після планового обстеження. На момент виявлення недуг вже прогресував до 4-ї стадії. Ну, це був шок, звісно, дуже сильний шок. Її витримки можна позавідувати. Після хімії перший тиждень дуже важкий, звичайно, дуже важко. Боляче. За час лікування дружини 42-річний Руслан з одного погляду може зрозуміти, коли їй боляче. Аби полегшити стан Іни та забезпечити родину, чоловік береться за всю можливу роботу. Та грошей, однак, катастрофічно бракує. Ну, шила там старшому. Скромніше. Шила. А це я. Ну, такі простенькі. Окрім Насті, родина виховує ще й сина Василя. Хлопчик теж має проблеми зі здоров'ям. На момент зйомки він не вдома. Я дуже втомлююся з ними. Не завжди ж вони слухаються, звісно. А так, звісно, щоб десь довго погуляти з ним, я не можу. За 2 роки тендітна Іна пережила операцію, понад 2 десятки курсів хімії, рецидив та променеве лікування. Та нині її життя залежить від одного препарату. Та остання надія на цей препарат, дорогостоящий препарат, і його потрібно пройти 6 курсів. Один курс коштує 45 тисяч гривень. Своїми силами родина зібрала гроші на один курс. Надалі ж оцілити лікування не під силу. Тому поки тато шукає гроші, 5-річна Настя вигадала свою альтернативу знеболюючого для мами. Її робить щасливою, коли я її Ані листівочки дарую. Та одними дитячими малюнками хворобі Іни не зарадити. Маленька Настя просить усіх небайдужих допомогти та врятувати її найкращу у світі маму. Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, Віка Новини.